ми звертаємось до вас з пропозицією підтримати вказаний законопроект за основу. Він дійсно дуже важливим, тому що безпілотні літальні апарати зараз мають вирішальний вплив на безпеку нашої держави, у тому числі на правоохоронну її складову. Тут є визначення, що таке безпілотна авіаційна система, визначення, що таке дистанційний пілот. Відповідно, унормовується повноваження Служби безпеки України, Національної поліції щодо застосування безпілотних літальних апаратів, щодо боротьби із безпілотними літальними апаратами. Так, дійсно, є дискусійні питання щодо використання безпілотних літальних апаратів, відповідно, цивільними особами. Я впевнений, ми разом із представниками всіх депутатських фракцій і груп до другого читання проаналізуємо ці норми і виробимо правильний правовий механізм, щоб не було ризиків, відповідно, по цих питаннях. Шановні колеги, надважливий законопроект, прошу вас підтримати, тому що він про безпеку і про правопорядок. Дякую за увагу.